Сьогодні ми разом з представниками Національної гвардії України організували та провели концерт із залученням заслужених артистів України, лауреатів міжнародних фестивалів, лауреатів фестивалю «Слов'янський базар» на території базового табору для військовослужбовців та представників інших правоохоронних органів базового табору. Добре, що є такі концерти, які не забувають люди про нас, які дуже люблять нас. І ми їх любимо, дуже їм дякую. Песни поют все-таки наши песни, украинские песни, которые мы еще знаем с детства. То, что известные люди приезжают не просто так, вот, что нас знают, помнят. Это приятно. Хочу пожелать в первую очередь здоровья, духа, терпения и ту любовь, которую несем мы вместе с героями нашими, чтобы это передалось внукам, как нужно любить свою страну, жить традициями, культурой, которую хотят полностью уничтожить. А має назву ця пісня «Атаман» для наших героїв, для вас, героїв. Стоїть атаман на кручі, згори поглядає, на червоне боки сонце хмар наступає. Заятріли оселедці, убірвуться коні. Ви, козаки, козаченьки, рідний край бороні. Заятріли оселедці, убірвуться коні. Ви, козаки, козаченьки, рідний край бороні. Здоров'я вам, весло, возвращення домой, родні.